Олександр. Олександр, будь ласка. Хорошо, поможу. Каска. Посилочки. Наш проект – це теплиця нового покоління сонячні біологітарії. Часу дуже мало, тому… Значить, основні переваги – це те, що він дуже продуктивний, там можна, може дозрівати від 600, від 60 тонн фруктів і овочів в рік. І це те, що він працює цілий рік. Ну, тобто зима, він витримує температуру до мінус 30 градусів. Така ефективність досягається за рахунок певних технологічних особливостей. Технологія, я взагалі скажу, унікальна, тому що ніде в світі такого взагалі не використовується. Зараз тільки один недавно построїли вегетарій в місті Кірово, недалеко, і він вже показав свою ефективність. На виході ми отримуємо повністю екологічно чисті продукти, які там не використовується ніяка хімія. Містять всі мікроелементи, зберігають всі свої смакові якості і містять максимально можливий набір вітамінів. І, ну, є, звісно, аналоги там в європейській теплиці, але, ну, все одно вони не дають настільки чисту продукцію, тому що там зараз ходять спори, що ГМО, не ГМО. Ну, тут абсолютно все так, як біосфера, ну, повністю все природне. Ще перспектива, яка є в Україні. По-перше, це те, що в нас в основному імпортна продукція є екологічно чистою тільки. По-друге, це наші українські родючі ґрунти, як відомо, вони зараз використовуються досить неефективно. І також у нас є досить великий ринок збуту, і зараз з'являється, якщо ми, наприклад, там є перспективи експорту в Євросоюз чи в інші країни. Щодо затрат на виробництво, то в середньому один квадратний метр, ми рахували, обходиться в 1,5-2 тисячі гривень. І на відміну від, наприклад, голландських аналогів, він починає бути рентабельним вже від 100 квадратних метрів. Тоді як там мінімум потрібно 4 гектари, щоб вже теплиця була рентабельна. Заробити, от ви можете самі прийшли, скільки можна заробити. Наприклад, в Кірово зараз теплиця на 1200 квадратних метрів, всі ці цифри реальні, це не просто взяті собі придумані. Засаджена помідорами, один урожай в рік дає 100 кг помідор з квадратного метра, а в рік ми можемо збирати приблизно 2 урожаї, що дає 240, можна вернути? 240 кг, 240 тисяч кілограм в рік. Приблизно ціна на ринку, наприклад, взагалі дуже різні ціни. Наприклад, якщо брати в Гутвайні, я дивився, то там взагалі помідори по 1000 гривень за кілограм такі. Ну, але це імпортні голландські. Ну, приблизно, якщо в середньому можна по 50 гривень, це якщо вже типу, оптом їх реалізувати, то виходить 12 мільйонів гривень в рік. Плюс ми ще отримуємо 30 тонн біогумусу, який ми в собі не можемо використати, тому що нам його дуже забагато. Це ще лишніх 3 мільйони гривень. Добре, дякую. Як? Тоді, будь ласка, запитання. Можна питання? Хто придумав це? Придумав це взагалі, то є, можливо, ви чули, київський професор Іванов ще 60 років тому. Тобто це все на його розробках, можете почитати його книжку, вона в інтернеті є безкоштовна. Ну, зараз ми цю технологію трошки удосконалили і вже зараз навіть працює так, як група експертів, які ще працюють над тим, щоб кожен наступний вегетарій був більш ефективний, ніж те, що було придумано спочатку. А гідропоніка використовується? Чим краще за гідропоніку? Чи це у вас гідропоніка? Не знаю точно, що таке гідропоніка. В чому відмінність вашої системи, одним реченням, від кращих аналогів, які є світ? По-перше, в 10 разів дешевше будівництво, по-друге, в 2 рази воно більш економічно. Ну, чому? За рахунок чого? За рахунок, можна вернути слайд на... Я можу звідси прочитати. За рахунок чого? По-перше, це її сама унікальна конструкція, тому що вона... По-перше, вона повернута, ну як і всі теплиці, повернута своєю, подивіться на конструкцію.
Її ця стікляна сторона повернута на південь, і її форма нагадує крило, за рахунок чого вона стійка до вітру. І особливістю є її тут під землею проведені повітряні колектори, за рахунок чого тепло, яке, наприклад, в сонячні дні, надмірне тепло з теплиць завжди намагається вивести, наприклад, відкривають форточки, і просто тепло йде. А тут навпаки, тепло через колектори, воно віддає тепло землі і воді, а коли вже, наприклад, сонце зайшло, то тепло повертається з землі і води і нагріває теплицю. Тобто ви використовуєте так, акумулятор? Тепловий насос. Плюс тут ще є цікава система зрощення. 10 секунд. Використовується дощова вода для зрощення, яка вже пройшла природну фільтрацію, і це також дуже корисно для рослин. Добре, дякую. Інвестиції в 1 квадратний метр 2000 гривень. Поможете на 100 квадратних метрів, це вже стає рентабельно. Але переважно ми строїмо по 1200 квадратів. Дякую. Приблизно